Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Панаса Саксаганського закриває 84-й театральний сезон. Саме цей рік видався не просто складним, ба навіть переломним для легендарної театральної спільноти нашого міста. На цьому не втомлювалися наголошувати усі, хто став частиною феєричного дійства. Дозвольте від щиро серця привітати Віслав Владимирович, і вас, і ваш чудовий професійний колектив із закриттям вже чергового вашого сезону. Ви сказали дуже скромно, що він був дуже непростий. Він непростий, я сказав, він був дуже непростий. Дуже-дуже непростий. Але знаєте, це з однієї сторони медалі. З іншої, він був чемпіонським. Сьогодні театр стоїть на такій висоті, що не соромно показати в місті, в області, в республіці, за кордоном. Не вбачаючи на труднощі та перипетії, статистика робочого року вражає. Це 700 вистав. Цьогоріч глядачі вітали 8 прем'єр. Пошито цього сезону 15 тисяч костюмів, на які в загальному витратили кілометри тканини. І я от сьогодні хочу сказати, знаєте, ми перемогли завдяки глядачам, завдяки вашій любові до нашого театру і до мене особисто. За це я вам низько вклонююсь і дякую. А поки театральна трупа відпочиватиме, набиратиметься терпіння та наснаги для нових високих злетів, місію з реабілітації мистецтвом будемо виконувати ми. Новий проект анонсував генеральний директор телеканалу «Крокус». З боку телеканалу я обіцяю, ми вже там домовились про те, що ми деякі спектаклі, поки тут будуть відпочивати, всі ми будемо транслювати по телеканалу. І ми започатковуємо там декілька театральних програм, які ви зможете побачити по телеканалу «Крокус». Сезон лише закінчився, а прихильники майстерності та таланту наших театралів вже чекають на відкриття нового, ювілейного 85-го сезону. Віримо та сподіваємося, що наступний сезон подарує ще більше успішних вистав та палкого визнання від глядачів. Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».